Доброго дня, дорогі глядачі Форум ТБ. Ми сьогодні маємо чудову нагоду зустрітися і поговорити із паном Аскольдом Лозинським, який сьогодні завітав до нас на інтерв'ю. Пан Аскольд Лозинський є президентом Світового конгресу українців, колишнім президентом, був у 1998 до 2008 року. Юрист за освітою, а також очолював Український конгресовий комітет Америки від 1992 до 2000 року. Зараз пан Аскольд Лозинський є головою фундації Українського вільного університету у Мюнхені. Вітаємо вас, пане Аскольде, на телебаченні Форум ТВ в Канаді. Дуже вам дякую. Дякую, вітаю. Вчора буквально перечитала вашу книгу «Світовий конгрес українців та ООН». Оскільки зараз ми маємо дуже багато нарікань на діяльність цієї організації, а також різні неприємності, пов'язані з Російською Федерацією, які вона чинить проти України в Організації Об'єднаних Націй. Книга написана у 2013 році, тобто перед Майданом, перед початком вторгнення Росії в Україну. І в книзі ви пояснюєте, чим важлива організація, очевидно, її історію, а також описуєте протистояння СКУ і Російської Федерації саме на майданчику Організації Об'єднаних Націй. Чи ви можете більше про це розказати? Так, фактично два ключові питання, які треба було порушити. В 2003 році Світовий конгрес українців став членом як неурядова організація Об'єднаних Націй. Ви зрозумієте, що як неурядова організація, то її вплив є мінімальний, тому що там рядять 193 країни, які там є. Але що я хотів підкреслити у цій книжці, було, що є можливо неурядовій організації зробити на форумі, і яка є позиція, тобто сила чи влада, хоч смішна до якоїсь міри, Росії в Об'єднаних Націях. І в якому відношенні? В першу чергу, в 2003 році, коли ми стали члени, це був дуже важний рік, тому що це була річниця також Голодомору. І ми видали заяву тоді, крім того, був постійним представником України до Об'єднаних Націй Валерій Кучинський, який подбав зібрати майже 40 країн, які підписалися під заявою, вшановуючи пам'ять жертв Голодомору. І навіть москалі тоді підписали, але не було слова «геноцид». Одначе, ми видали також заяву, і ми там подали, скільки було жертв, 7 до 10 мільйонів. І це моментально Москву збудило, і вони ставилися шалено проти того, щоб ми відвагали таку кількість. Вони вказували, що був голод в 32-му, 33-му, але всюди був, і гинули, правда, люди, але нічого не мало спільного з концепцією геноциду. І через ту причину, фактично, через наші заяви, ми після першого п'ятиліття, ми мусили в 2009 році подати звіт своєї діяльності. І за звіт за 2003 до 2008 року нас не прийняли, наш звіт, так, ви написали, що а не прийняла тільки одна країна. Всі інші були згідні прийняти і схвалити наш звіт. І нас покликали на переслухання. Я появився на переслухання, і були інші країни, але тільки Москва опонувала. Я аргументував, чому було від 7 до 10 мільйонів жертв на підставі переписів населення 26-го року, на підставі перепису 37-го, 39-го, 37-го року перепис був заборонений пізніше Сталіном. І відповідь москалів в цьому випадку делегації була: добре, ми приймаємо це, що ви говорите, але ми чекаємо на відповідь від Москви.
що скаже Кремль. Так. І до, фактично до сьогоднішнього дня цей звіт ніколи не був прийнятий. Наша роль була, я це вказував також, підносити власне такі питання. Ми дуже тісно співпрацювали з українською місією, бо був тоді Кучинський, пізніше прийшов на місце Кучинського Сергеєв і інші. Так, але я вказав роль СКУ, роль комара. Тобто, що значить комара? Тобто, я приходив на пресові конференції, на конференції, де виступали чи Чуркін, чи навіть вони скликали різні конференції москалі, і я їх кусав. Тобто, і були випадки, де приходили так званий security, безпека з Об'єднаних Націй, і москальська безпека, і казали, що мене треба видворити. Я кажу, але чого ви мене пускали, як тепер треба видворити? А ви не хочете мати дійсну дискусію? А були випадки, де вони, були випадки, де москалі зорганізували на тему людських прав конференцію. Ви можете собі уявити. Абсолютно. І появився речник оборони людських прав громадської організації, яка була створена Кремлем. І я вказав, що суперечить самі концепції громадської організації, як вона є створена державою і фінансована державою. І на тому конференція скінчилася. Вони закрили конференцію на тому. І тому наша роль була... Ми розуміли весь час, що ми не є державою, ми не маємо таких привілеїв. Але проблема є в Об'єднаних Націях, що за великі привілеї далося Москві. Якщо я можу піти один крок далі, Москва не є членом, Росія не є членом Об'єднаних Націй. Пов'язане, якщо я можу це продовжити. Я хочу якраз до цього підвести, що зараз ви пояснюєте в одній зі своїх статей, і ви виступаєте у виступах дуже часто, наголошуєте на тому, що Росія, яка себе абсолютно неналежно, хамовито і на противагу Україні агресивно поводить на майданчику Ради безпеки і в приміщеннях Організації Об'єднаних Націй під час засідання, використовує фактично цю організацію. Але вона не має права там перебувати. То поясніть, будь ласка. Це фактично є для юристів, це дуже ясно і просто. Так. У Біловезькій пущі розпустили Радянський Союз. Так. Це було 8 грудня 91-го року. 21-го в Алма-Аті розпустили 11 інших держав, які входили пізніше до СНД, розв'язали СРСР. В той час перестав існувати. Об'єднані Нації були створені в 45-му році, і там в чартері є надане право членства і право вето в Раді безпеки СРСР. Як перестав існувати Совєтський Союз, то це місце зробилося порожнє. Об'єднаних Націй в чартері є дуже докладно написано, як країна чи держава стає членом Об'єднаних Націй. Вона мусить перейти процес. В цьому процесі вона мусить внести подання, вона, Рада безпеки, мусить схвалити, але Росії вже немає, СРСР нема вже в Раді безпеки, і вона мусить дати на дискусію перед Генеральною асамблеєю. Генеральна асамблея двома третинами голосів мусить це прийняти. Так було з Китаєм. Членами 45-му році, оригінальними членами Об'єднаних Націй, був націоналістичний Китай. Коли комуністичний Китай, і доказом того є, що у 50-му році була, помимо того, що було вето Китаю, то націоналістичний Китай не був проти війни у Кореї. І тому ті, які боролися у Кореї, це не були тільки американці, канадці, це була коаліція держав, організацій Об'єднаних Націй, бо так вирішила Рада безпеки. Бо комуністичний Китай не мав тоді права вето, а москалі не прийшли на ті наради.
І тому, а що сталося пізніше з Червоним Китаєм, так званим комуністичним, вони коли виграли, перемогли над націоналістами, вони в 71-му році щойно внесли прохання формальне, щоб стати членом і дістати право членства у Раді безпеки, що Москва ніколи не зробила. І тому сьогодні ми знаходимося, а Москва навіть якби тепер дала подання, то вона не буде прийнята, оскільки вона суперечить сьогоднішньому статуті. Вони відповідь Генеральної асамблеї, бо вона є в процесі війни. Вона не може бути вона у конфлікті з другою державою, а Україна вносила подання бути членом Об'єднаних Націй. Україна незалежна, не комуністична, не радянська Україна, а формальна Україна переходила процес. І тому це би було, Росія треба щойно Росію підготовляти до того. Так. Я в зв'язку з тим моє наступне питання. У статті, чому Російська Федерація не має права вето в ООН, і що насправді Росія не є членом ООН, ви додаєте. Та фраза трошки мене напружила, хоча я розумію, що йдеться про дуже-дуже далеке майбутнє. Про життя, співжиття в Європі, в світі після війни і відбудови, і, напевно, репарації і так далі. Ви пишете, я цитую, у довгостроковій перспективі Росія повинна бути прийнята в члени ООН, але, звичайно, не в постійні члени Ради безпеки ООН. Заради легітимності ООН як майданчика для мирного діалогу та врегулювання конфлікту. Але лише після того, як Росія буде демілітаризована, подібно до нацистської Німеччини наприкінці 40-х років і приєднана до договору про нерозповсюдження ядерної зброї як неядерної держави. Це дорожня карта з можливістю життєздатних варіацій. Виглядає таке, що Росія повинна стати якоюсь блакитною комуною, як колись сказав Микола Хвильовий. І чи вірите ви, що це можливо, що Росія виконає ці всі умови? Я є оптиміст. І прошу мати на увазі, що Росія не є тільки росіяни. Росія є 150 різних націй, які там існують. І всі є за горло, їх так тримається. Там є чеченці, там є бур'яти, там є інші нації. А колись ми мали так звані бандерівці, створили так званий антибольшевицький блок народів, і там за весь час існування тоді росіяни, так звані білі росіяни, хотіли бути членом того антибольшевицького блоку, бо вони казали, що вони також поневолені. Категорично ми були проти того і ніколи не допустили. Це саме відносилося до тижня поневолених народів, що відбувалося в Америці. Але що є суттєве, що потрібно творити і працювати над тим, щоб творити не антибольшевицький блок, але антимосковський блок народів, які сьогодні знаходяться у Російській Федерації. І це треба розчленувати. Один командир я його питався, як закінчиться війна у Межигір'ю, а там була група командирів, з якими я зустрічався, мені сказав, ну, очевидно, нам треба відібрати Крим, відібрати Донбас, але я також хочу бачити референдум на Кубані, який скаже це, що кубанці сказали у 18-му році, що ми хочемо бути частиною Української Народної Республіки, також вони хочуть бути частиною не Російської Федерації, і референдуми треба, але вільні референдуми, не референдуми під зброєю чи під кулею, а вільні незалежні референдуми. Росія, так само як Білорусь не є тою Білорусю, що ми бачимо, бо воно є під кулаком, і так само є з Росією. Москалі – це є друге сотворіння, бо це є Орда. Але треба зрозуміти, що цих 10 чи 11 часових зон – це не все москалі. Там є інші нації, Південний Сибір, там і сибір'яки,
які далеко не хочуть недавно бути. Недавно Верховна Рада України прийняла такий законопроект про підтримку права народів Російської Федерації на самовизначення аж до відділення в самостійні держави. І я знаю, що дуже є цілий комітет, який, до слова, Ганна Гопко очолювала, який займався якраз тими підтримкою оцих народів, які держав в перспективі, які входять в склад Російської Федерації, і підсилював, можна сказати, ці відцентрові рухи в Росії, щоб прискорити її розпад. Так, і то є, я думаю, що це є ключове на довшу мету. І тут є роль Об'єднаних націй, бо Об'єднаних націй повинно бути миротворча установа, яка буде Росію приймати, але у площині, що вона є демілітаризована, що вона є неядерна, і що вона дасть нагоду народам, які там проживають, волі виявити, щоб вони виявили свою волю, де вони хочуть бути, чи вони хочуть бути незалежні. Це на довшу мету, очевидно. Це. Напевно, ми говоримо навіть про кілька десятиліть, перспективу кількох десятиліть. А відносно цього, про що ми зараз говоримо, є, бачите, яка реакція світу. Мені здається, що люди і організації в світі, вони бояться того, що Україна переможе і Росія розвалиться. Що робити з тою розваленою Росією? Вони, по-моєму, навіть не мають приблизного плану, що далі робити. Це дуже схоже на ту ситуацію, коли, пам'ятаєте, відговорював нас, українців, у своїй промові Джордж Буш, щоб Україна не боролася за незалежність, не ставала незалежною державою. І вони тоді не були готові до розпаду Союзу, що робити з тим всім, і в тому числі з незалежною Україною. Зараз Україна незалежна стоїть на вістрі свободи у всьому світі і демократії. Така, яка є, так, недосконала, але мужня, бореться і стала символом тої свободи. Але чи не бояться української перемоги світі, тому що якби ви мене це запиталися 20 років тому, то я би сказав, що бояться, бо вони не знають, що то є. Я можу вам показати документи Держдепартаменту американського зі 48-го року, в якому вони вказують, що ми категорично проти українського сепаратизму, і ми мусимо вдержати принцип істотної російської єдності. Ми можемо це саме побачити з Чикін Київ промову, яку президент дав у серпні 91-го року. Але сьогодні ви бачите зовсім інший світ, ви бачите зовсім іншу Америку. Америка розпізнала, що то є Росія. Вона розпізнала, що Росія не числиться жадними домовленнями, жадними договорами, вона не числиться жадними нормами. Ви подивіться, навіть слова нічого. Вони... Ця війна відкрила очі, тому що ця війна відбувається на екрані. Ви розумієте, що ті трупи, які були в Бучі, вони були на екрані американському, чи канадському, чи якому навіть іншому. І сьогодні світ не є такий сліпий, як він був. Сьогодні в Нью-Йорку є стільки синьо-жовтих прапорів на вулиці, чим є у Києві. Так. І це є, це не люди, які прихильно були наставлені до України. Це були люди, це є люди, які просто не дбали. Розумієте, вони мали своє життя. Від сантехніка в Нью-Йорку до актриси на Бродвею. Всі стали, я їхав на літаку і сидів, і читав український квартальник, і до мене підійшов чоловік і сказав: "Where may I get a copy of this magazine?" Звичайний чоловік, побачив слово Україна. Тому сьогодні, я думаю, що, очевидно, це страшним коштом відбулося. Так. Але у кожній війні, у кожній трагедії є щось, можна знайти щось позитивного. І не тільки це, що я згадав, але було часом питання, через біду, нам говорили, що ми не готові до НАТО. Сьогодні показалося, що ми не лише готові до НАТО, але ми в Європі, ми є фактично керівним
керівною армією НАТО, державою НАТО, бо всі інші порівнянню, хто в Європі, скажімо, може порівнятися мілітарною силою до України? Хіба турки, але турки то тому, що треба тримати режим Ердогана при кермі. Але Україна має 250 000 армію, яка стоїть, так. А крім того, під час цієї війни має додаткових 500 000 добровольців. І кожна бабця має в своїй хаті молотов коктейль, а 5 мають. І є такі дивовижні речі, як українські бойові відьми, яким я цього тижня, до речі, доставив навіть квадрокоптер, дрон. Бо вони також воюють. І це є нація, яка показала, що вона є захист Європи перед імперією, проти московського імперіалізму. Так. Тому це сьогодні є дуже реальне. Українські вже не є сепаратисти, українці є приклад добра над злом. Тобто Москва представляє зло, абсолютне зло, а Україна представляє добро. Так, як битва часто порівнюють ту біблійну Давида і Голіафа, так, але чисто. Це є дуже надихаюче, що весь світ зараз дивиться на Україну як на надію перемоги, власне, абсолютно, добра над злом. І шкода, що через такі складні обставини, але те, що ви сказали, часом, мабуть, Бог так якось веде, що через погане часом народжується, переплавлюється щось в такому горнилі, і виходить зовсім інша суть, так як зараз народ український, він дуже зараз міцний, з'єднаний, мотивований. Нема зараз поділу на схід, на захід. Люди дуже-дуже зорганізовані, і зорганізувала їх, власне, біда і та лють така, лють на ворогів. Так, як кажуть нашому славні ООН. У нещодавній своїй статті про поїздку в Україну ви згадуєте, як ви відвідували Ірпінь і Бучу, ви вже щойно про це сказали. У березні Україна та понад 40 інших держав звернулися до Міжнародного кримінального суду в Гаазі, щоб дослідити ті події, я зараз цитую вашу статтю, за ознаками воєнного злочину. Досі Міжнародний кримінальний суд провадить цим дослідженням. Навіть через півроку, за вашими словами, можна знайти ще свідчення, що це саме воєнні злочини. А також зараз відкриваються новозвільнені території, а там такі самі жахи ми бачимо. Братські могили, руйнування, знущання, не знаю, чи це етично порівнювати, так, але оця кривава манера, жорстока російської армії нищити все і знущатися над людьми, вона всюди, де вони заходять, вони це все роблять. І це було в історичному минулому таке саме. Так от, стосовно саме воєнних злочинів і доказів, чи є якісь вже результати? І яка часова перспектива у таких справах, тому що хочеться, щоб це відбулося ще за нашого життя, щоб Росія відповіла за всі свої жахіття. І якого результату ми можемо очікувати? Я хочу, щоб ви відповіли з перспективи правника, юриста, а також з перспективи представника української світової спільноти. Я хотів би навести деякі юридичні в цій площині справи. Коли я був в Україні, я поїхав до Ірпіня для одного. Mm-hmm. В Бучі там були жертви, але їх вже тих жертв тіл немає, їх забрали. Але я поїхав до Ірпіня, і в Бучі я міг то саме знайти, для того, щоб доказати чи переконатися в одному, чи є воєнний злочин. Mm-hmm. Тобто, а як воєнний злочин виглядає? І я на підставі таких різних місцевих
поселень, тобто, але резиденційних жителів, я встановив, що не можна не визнати, що тут є військові злочини, воєнні злочини. А беріть під увагу, що Міжнародний кримінальний суд розглядає чотири питання. Перше, чи є агресія, то нема сумніву, що є. Друге, чи є воєнний злочин. Третє, чи є злочин проти людства і чи є геноцид. І найтяжче, очевидно, питання це є доказати геноцид і доказати намір, тобто, що є намір. Але щодо воєнних злочинів, то є безсумнівне. І я наведу приклад, що я бачив в Ірпіні, і навіть недавно, що сталося цього тижня, в Ірпіні я побачив, що виключно центр, де був комплекс виключно мешканевий, був цілковито зруйнований. Тобто ракета була націлена на цю околицю. Крім того, було звичайне авто, звичайнісіньке авто, не якісь убиті бляхами чи чимось. Так, авто, які правда, були вони зруйновані, бо було шкло, але мене шкло розбите і так далі. А мене це не цікавило. Мене цікавило, що при кожній стороні було принаймні 100 до 200 дірок з куль. Тобто хтось стріляв на це авто, щоб вбити тих, які були всередині. А оскільки це не було воєнне авто, це могли бути тільки цивільні мешканці. І немає жодного сумніву, що це становить воєнний злочин. Недавно, цього тижня, якщо ви, напевно, знаєте це, що одна москалі після Керського мосту вирішили, що вони будуть обстрілювати ракетами цілу Україну. І між одним об'єктом, де вони стріляли, я дуже добре знаю цей об'єкт, бо мої діти там бавилися, це є дитячий майданчик в Києві. Так. І то й вони якраз вцілили, і там є місце, там є глибока діра, де ця ракета, то що вони стріляли? Вони стріляли дитячий майданчик. Там могли бути тільки діти, а і їхні батьки. Там не були сковані жадні військові люди, жадний військовий персонал, ані зброя, ані нічого. Тому це є, я думаю, чорне і біле питання. Чи є воєнні злочини? Питання є, кримінальний суд міжнародний в Гаазі має до діла проти поодиноких людей. Тобто вони би мусили, тобто вони не осуджують держави, вони осуджують осіб. Нам не є суттєве, чи вони будуть осуджувати того російського чи москальського воїна, чи вояка-солдата, який розстріляв тих цивілів, які мали зв'язані руки в Бучі. Так. Нам важливо, щоб доказати, що до тих, які мали намір це робити, і внаслідок цього це сталося, це був Путін, це був Кирил, це був Лавров. Так. Окей? І є докази, але треба ці докази показати у площині наміру. Коли Путін минулого року писав нову історію для українського народу, то він вказав, що ми навіть не були нацією ніколи. Щойно Ленін наш створив у 20-х роках, правда? Тобто концепція геноциду, ліквідація нації, то як поляки під час акції Вісли написали у секретному декреті, але він вже перестав бути секретним, що причина цієї акції Вісли є, щоб стерти українців, розв'язати українську проблему у Польщі назавжди. Назавжди, окей? То був доказ, намір, mens rea, що ми кажемо по-латинськи. А тут було написано, і навіть православна церква давала доручення, щоб стерти українців з лиця землі. Так. І тому я думаю, що це вирок буде остаточний, що це є намір був геноциду. Винні тоді Путін, Кирило, Лавров і ті всі інші. Тільки є питання часу. А то, що з Україною стоїть 45 країн, це є важливе. Але я є юрист, і тому це означає, що я вірю у закон,
але вірую у його слабість також, знаю про його слабості. Як ви мені винні гроші, а ви живете в Торонті, а я вас взяв до суду в Нью-Йорку, то як я стягну від вас ці гроші? Якщо Путін буде в Москві, а вирок буде в Гаазі, то як Путіна прив'яжеться до, чи до відповідальності притягнеться? Це складніше питання. Тобто вирок є одна річ, так, а друга річ є зовсім притягнути до кримінальної, бо це є кримінальний так. суд. Це не є суд якийсь за відшкодування, бо його можна і чи його яхти, чи щось іншого відбирати, бо це вже можна робити через санкції і так далі. Але тут є критичне, так само як було з Януковичем. Я був також в Межигір'ю, я бачу, що він створив Янукович у Межигір'ю, то щось, правда, не було золотого унітазу, але все інше то було, беручи під увагу, яка біднота була в Україні, а що цей бандит зробив, то але є вироки проти нього в Україні, але він ховається, ховається в Москві. Тому треба бути реалістами і треба брати під увагу, що важливим також є мати декларативне рішення. Важливо є, щоб суд дав вирок, що за не тільки за воєнні злочини, але за геноцид чи намагання спотворити геноцид винні такі особи, Путін і так далі. Так. Щоб ці люди стали цілковито ізгоями в світі. Тобто, я як американець страшенно обурений є, що Лаврові американці дали візу приїхати на форум Генеральної асамблеї Об'єднаних Націй. Вони ніколи не повинні були йому це дати. Так. Американці досі чекають чи шукають так звану off-ramp, вони кажуть. Це є дорогу, де Росія може з того виїхати, дати, розумієте? Як казав Макрон свого часу, треба дати можливість Путіну зберегти обличчя. Обличчя, так. Щоб... Ну, то забудьте. Але то зараз воно, вони вже воно, трошки бо, побачили, тут нема з ким говорити. Так. То навіть Зеленський казав, що перетракції проводити з бандитом таким, чи брехуном. Росія що будь вам скаже, що будь обіцяє. Ви не забудьте, що є не тільки договір Будапештський, який говорить, і Росія підписала той протокол Будапештський, але є 98-го року домовлення між Україною і Росією про дружбу. Про дружбу, уявіть собі, жоден договір, жодне домовлення не має жодного значення. Єдине, що має значення для Москви, це є сила. Так. Це є єдине. Українці про це знають і дуже добре, що нарешті про це починають розуміти у світі. І допомагають Україні, підтримують, але знову ж таки, оце ще далі намагання якось дати можливість Путіну не втратити лице, воно дійсно ще проглядається. Видно, ще не дійшли вони до тої останньої точки неповернення. І треба нам, мабуть, всім Україні, ще треба працювати над тим. Трошки їх підштовхнути до того. Я, знову продовжуючи про ваше перебування в Україні, мені цікаві ваші враження, як ви відчули Україну, настрої. Ви були, які настрої зараз в Україні, наприклад, в різних регіонах? Ви були в Бучі, в Ірпені, у Львові, в Києві. Чи різниця сприйняття війни в регіонах і як? Я такого єднання і спаяності ніколи не бачу. Я нормально і дуже критична людина і критикую дуже часто владу. Я абсолютно не критикую сьогодні президента Зеленського, тому що є дуже важливе перемогти. Так, це наступне питання, ми якраз хочемо. Я не критикую також Міністерство закордонних справ, очевидно, на мою думку, абсолютно замало робить. Об'єднані нації, Україна зовсім занедбала, але це є речі другорядні, беручи під увагу на сьогоднішній день, що потрібно є єднання для того, щоб показати спільний фронт. Ми маємо
конгресвумен в Америці, так звана українського походження, Вікторія Спарц, яка казала, що треба ту допомогу, яку надається Україні, треба дуже провіряти ту зброю. Я категорично, я думаю, що вона внесла сумнів щодо вона чесності. Виконує роль агента. І фактично, то тільки єдине, що її єднає з Україною, це, що вона приїхала з України. Але ситуація, якраз ви вже почали говорити про Вікторію Спарц, вона дуже-дуже мені нагадала, пам'ятаєте історію з кульчугами Кучми? Зараз не виправдовуємо Кучму, так, але в потрібний момент, в потрібному місці говоряться ті речі, які просто під корінь підрубують довіру до українців в найтяжчий час, коли їм треба дати найбільше допомоги і важкої зброї, якої вони будуть досягати. І москальська дезінформація так працює. Трошки маленьке щось, що вони візьмуть, скажімо, від пані Спарц, і додадуть щось, і раптово скажуть, українці такі корупні, вони витворили, наприклад, корупція. Я не схвалюю корупцію, яка є в Україні, але я знаю, яка була корупція в Америці. Я є землевласник в Америці і знаю, що кожного інспектора до 80-го року в Нью-Йорку можна було купити. І тому Україна не видумала корупцію. Це є процеси росту. А в 80-му році Америка мала 200 років, а Україна має 31 років. І тому я розумію, що сьогодні все є швидше, динамічне більш. Але я не приховую корупцію, бо я написав статтю на тему, то залежить де. Але є люди, які у кожній війні, є люди, які займаються тіньовою економією, є люди, які використовують, бо люди є, ми є нація також. І ми маємо добрих людей і поганих людей. Ми маємо героїв, і вибачте, ми маємо повіїв, і ми маємо бандитів. І тому це все треба брати під увагу, але наразі потрібно єдності. Я часами говорив, що єдність є переоцінена, але у часі війни, власне, то є те, що мене найбільше вразило. Що позитивно зробило на мене колосальний вплив, де б я не був. І люди, які колись ніколи не говорили по-українськи, тепер говорять тільки по-українськи через одну причину. І ті, які казали колись мені, о, мова не є важна. Але тепер вони кажуть, що але ворог говорить цією мовою, то я цією мовою не буду говорити. Мені, як я був ще 14-го року, я був на виборах, коли Порошенка вибирали, і я їхав до Харкова, бо я все їду на вибори до Харкова. Я під'їхав 8 кілометрів від границі в Харківській області, і там був дядько, який головою сільської ради був. Він зі мною говорив в російській мові і казав, мене Путін зробив бандерівцем. Бачите? Я ніколи бандерівцем не був, але тепер я є бандерівцем. І це не є випадкове, що сьогодні співають «Зродились ми великої години», не є випадковим також, що батько наш Бандера співає, не є випадковим, що поруч синьо-жовтого прапора ставлять червоно-чорний, і не є випадковим, що американські журнали пишуть статті про український ліберальний націоналізм. Тоді, коли колись засуджували націоналізм, бо вони його перефарбували на фашизм чи шовінізм. А український націоналізм ніколи не міг бути фашистичним, фашистівським, ані рашистським, ані шовіністичним, бо ми ніколи держави не мали. То кого, проти кого ми були шовіністи, розумієте? Ми мали це найдовший від княжої доби проміжок державності, що ми маємо. І тому націоналізм раптово став гордістю. І українці, я бачив на YouTube чи на Twitter виступ одного хлопчика, мені він заімпонував, бо він називається Аскольд. Він 9 років має. І він був на тому майданчику, де кинули ту ракету. І його взяли з ним інтерв'ю, а він як старий говорить. І його питаються, чи це тебе настрашило, а він сказав ні. А я кажу, бо я вже, він каже, бо я вже бачив і гірші речі. А він каже, але той, що інтерв'ю проводить, але це вас не настрашило?
А він каже, ні, я є безстрашний тепер. А чому ти є безстрашний? Каже, бо я українець. І тому я є безстрашний. Я все бачу вже, знаю, що треба робити і що треба боротися. І то є, з чим я приїхав з України, що я зрозумів, що ця нація зрозуміла нарешті то, що є, узродились ми великої години, що так, плач не дав свободи ще нікому. Так, і в перспективі років і десятиліть зараз виплавляється, як свого часу сказав Коновалець, в боротьбі переплавляється народ на націю, так? Зараз виплавляється зовсім інша якість, якщо це можна застосувати це слово до цілого народу, нашої української нації, народу. Тобто це є таке єднання, як я погоджуюся з вами, що це просто подиву гідне. І діти, які зараз, я до дітей я відношу і маленьких, і тих, які підлітки так зараз є, вони вже будуть зовсім інакші, в них вже того не забереш абсолютно. А тим більше, що 8 років війна, вторгнення, так. Ми бачимо, що в Бучі робив Путін і його армія. Абсолютно. Те саме це написано буквально перед війною вийшла книга Асеєва про те, які тортури він пережив в Станіслава Асеєва в таборі. В тому так званому ДНР, так? Тобто там ті всі самі жахи творилися, і люди, які там жили, в тому числі діти, вони це теж переживали, вони це бачили. І це вже триває 9-й рік, зараз повномасштабне вторгнення, де вже вся Україна має і бачить із жахіття. І діти, звичайно, це теж бачать, хоч би як батьки від них не приховували, але діти мають це в серці. І я веду зараз до того, що ті діти, які народилися вже з початком війни, після Майдану, вони не знають інакшої України. Це їхнє життя. Тобто їхнє життя повністю весь час – це війна. Яким буде це покоління? Просто цікаво, знаєте, навіть дожити і подивитися, як переформується нація. Я думаю, що дуже буде потужна держава потім. Тому що оці діти, вони вже, так як ви казали, що навіть з різними негативами, типу на зразок корупції чи ще щось, вони просто не захочуть вже мати справу. Тобто це є оце боротьба добра і зла. Так. Вона дітей налаштовує на те, що має бути добро, має бути все чесно і відкрито. І вже при них, при їхньому управлінні, вже буде Україна зовсім інакше. Коли ще Кучма був президентом, то мене, я був приємно зачарований фактично студентами права, які мене питалися дуже такі інтелігентні питання. То було десь пізних 90-х роках. І мене запиталися, а коли, як ви бачите майбутність України? Я кажу, дуже позитивно. А я бачу, що коли ви, такі як ви, будете на Банковій, а ті, які сьогодні є на Банковій, будуть на Байковому, то тоді, я думаю, Україна стане. Дуже гарна метафора. Дуже гарна. Гарна аналогія така. Зараз стосовно засобів масової інформації. Маю запитання про те, як зараз відбувається контрвідповідь пропаганді російській. А ви пов'язані із теж журналістською діяльністю, зокрема зараз ви навіть і блог свій вже ведете так по-сучасному, як всі. І нещодавно ви отримали нагороду, це була відзнака Симона Петлюри, журналістика і державність. Серед тих, хто ще був нагороджений, зокрема Роман Сущенко з «Укрінформу», який був визволений із полону, а також Богдан Червак, публіцист і голова ОУН, і були журналісти з Криму.
Яким ви бачите майбутнє журналістики? Чи ви, ми ніби домовлялися не критикувати зараз владу, але напрошується все-таки навіть під час війни проговорювати деякі речі чесно і відверто. Яке ваше ставлення до того формату, що зараз в Україні подається як єдина позитивна новина, яка надихає, і заборона на мовлення деяким телеканалам, зокрема, ну, не будемо називати олігархічні так звані канали, але, наприклад, цілком проукраїнський, навіть можна сказати, державницьких засад «Еспресо ТБ». Вони не беруть участі в тих єдиних новинах. Чи ви не бачите якогось зародку, ознак порушення свободи слова? В Україні це вже стільки мали того. І що з тим зараз робити? Чи а тут я думаю, що треба відмежити. Я є за, очевидно, за вільною пресою, але воно треба брати під увагу також, що є ціла система московської дезінформації, і яка працює дуже активно і працює не тільки в Москві чи в Росії, але працює майже у всіх західних країнах. Ну, в нас недавно були, покарали одного американського журналіста мільярдами доларів за його дезінформацію, де він дезінформував про стан людей, які були потерпілі. Всюди мусить бути певна міра, розумієте? Так. Наші закони, які відносяться до дефамації і безславлення, є дуже часто, в Америці, наприклад, є дуже гнучкі і є дуже тяжко судити когось за безславлення. І преса, я думаю, що преса має право писати, що вона хоче, але мусить дотримуватися правди. І преса існує не тільки для того, щоб контролювати владу, але щоб контролювати і другу пресу. Тому що є... Наприклад, я пишу свої статті в українській мові, але дуже багато в англійській. Я дві книжки мої виключно англійській мові. І це є написано для відповіді американцям, які не розуміють, наприклад, що то є український націоналізм, не розуміють роль України під час Другої світової війни, що то було ОУН, УПА, не розуміють, хто то був Бандера. Не розуміють, хто то був Шухевич і Бандера, вони приписують до якихось воєнних злочинців. Тобто ви просвітництвом таке займаєте? Так, просвітництвом. Але навіть так звані об'єктивні історики, наприклад, Мотика, Гжегорж Мотика, який є поляк, який вважається відносно об'єктивним, пише книжку про волинську різанину і рівночасно пише про ОУН, УПА. І там згадує про те, що Степан Бандера, його два брати, згинули у Аушвіці. Але не згадує, не пише, що він, його там німці не вбили їх, а вбили їх поляки. А тому що він поляк, він то і таке, знаєте. Так, тобто це напівправда, так? Така та, ніби. І то, але це є основне про... у дезінформації. Так. Так. Є московська дезінформація полягає, є концепція 60-40 або 40-60, так. Що є трішки правди, решта... але щоб зацікавити, так. А тоді решта вже є неправда. І тому я не скептично дивлюся, я читаю і New York Times, і читаю Wall Street Journal, і то є дві зовсім полярно інші газети, хоча ніколи не міг уявити собі, чому Wall Street Journal обороняє Дональд Трампа, тому що я думав, що він скінчений бандит і він, ну, лакей Путіна, до речі, був, а вони його схвалювали. Але факт є, що кожен має право писати, але пише правду. Якщо, бо є правда, немає необ'єктивної, тобто об'єктивної неправди. Тобто, як ти об'єктивно дивишся, то є щось чорне, або біле, або може бути сіре. І так можна написати. Але не можеш казати, писати все і сказати, о, то все є в очах того, який спостерігає.
цю річ. І де є суттєвим питанням є, що як ти поїдеш на Україну і зацікавишся історією України, то на протязі 30 років ти мусиш сказати, що більшість виборів, які відбулися, відбулися демократичним способом. Правда? Абсолютно. І ніхто не може сказати це саме про Росію. Що всі вибори, де вибирали, навіть як Єлцина вибирали другий раз. Знаєте, бо з нас створили враження, що Єлцин був великим демократом. Єлцин другий день після проголошення Україною незалежності сказав, я визнаю Україну, але мусимо поговорити про українську територію, бо є території. Зробили святого з Солженіцина, бо він був великим дисидентом, але він був російським шовіністом. Він так, був абсолютно, і це підтверджує так. Його книга «Як нам обустроїть Росію», «Як нам влаштувати Росію», де він пише, що Україна не має права на самостійний суверенітет. Єдина причина, що його критикують в Америці, тому що він трохи був антисемітом. Він казав, і ще дякувати Богу, що він був трохи антисемітом. Так. Тому що, а він казав, що його мати була українка, до речі, то він казав, що він не може бути проти України, але він українську територію відбирав, казав, що ми мусимо говорити ще про українську територію. Тому, знаєте, є правда, яку ми бачимо. Якщо ви скажете, що я не можу повірити своїм очам, то ви тоді брешете, розумієте? А я дуже цинічно ставлюся, бо як юрист, моя теорія є, що ніхто так не говорить неправди, як очевидець. А, тому що як ви його поставите перед, ще зокрема, на під присягою можете поставити, але без того, що хтось його буде випитувати друге питання, то він буде фантазувати. Я читаю мемуаристику, і мемуаристика є, що другий є Бандера. Бо він як досягнув 90 років, всі його друзі вже повмирали, то не знали, що він фактично робив, то пише книжку, мемуари, і він стає Бандерою. Ніхто не є більше, як він. Але не можна все вірити, але то, що ти бачиш на свої очі, а сьогодні ти все бачиш на свої очі. Абсолютно. Бо все, немає, є, на, все є на екрані. Того, як кажуть, правда десь посередині. Правда завжди там, де вона... Так. Завжди на своєму місці. Так, ми вже завершуємо. Ми вже підійшли до питання про виховання дітей. Мене дуже турбує ця тема, тому що я з нею пов'язана. Я працюю в школі і все життя виховую дітей, і своїх, і чужих. І я нещодавно якраз батькам наводила приклад, як НКВДисти, коли заходили на захід України під час Золотого Вересня, тоді, коли поверталися вже після Другої світової війни, як вони давали наказ розстрілювати 13-річних хлопців, щоб не було руху опору, щоб вони не пішли в УПА і в партизани. Тобто розуміли, що в 13 років людину вже неможливо переробити, перевиховати. Юрка Шухевича саме в 13 років забрали і посадили до в'язниці. І ми бачимо, що відбувається на окупованих територіях, як зразу швидко окупанти завозять своїх вчителів з Росії, міняють програми, викидають українські підручники, палять ці книги, завозять нові книги, якісь абсурдні ритуали встановлюють з тими піонерами, там якимись путін-югентами, організаціями. Бо вони розуміють добре, що чим раніше вони почнуть внушати свої істини, тим більше імовірності, що вони змінять дітям ідентичність, так, і внушать свою ідентичність. Тому наскільки є важливо зараз в Україні, я не кажу про те вже, що Україні треба було це робити 30 років, так, але зараз виховувати молоде покоління. Тому що я бачу з своєї перспективи, що час дуже швидко летить.
і дитина, яка приходить, наприклад, до школи в 4-5 класі, ми говорили щойно про дітей, які крім війни нічого не іншої України вони не бачили. Вони не бачили мирної України. Все їхнє життя, їм 8-9 років. Але також треба звернути увагу, як дитина приходить, наприклад, до школи, беремо дитину в 5 класі, їй хай буде 11 років. П'ятирічний план освіти, виховання. І ми маємо через 5 років 16-річну, переконану, готову відстоювати свої інтереси і ідеали людини. Яким чином донести українським міністерствам чи президентові, що виховання під час війни, ми не можемо відкласти цього. Пам'ятаєте, як його Зеленського запитали за Шкарлета, проти якого дуже багато людей і освітян виступає, так, очільника Міністерства освіти і науки. А відповідь була, зараз не на час, і поговоримо про це після війни. Чи ми маємо це відкласти після війни, чи просто сподіватися, що самі обставини тих дітей виховають? Що нам робити? Ні, я очевидно, не є освітянин, і мені тяжко на це відповісти. Я програми не можу вказати. Я тільки можу сказати на базі виховання своїх дітей. І я не знаю, чи я добре їх виховав, але можу сказати тільки, що вони беруть участь у кожній демонстрації, яка від 14-го року. Чи фактично від 13-го року, бо ми почали демонстрації від Майдану, коли беркутців Янукович вислав, і вони беруть участь. Правда, що вони говорять по-українськи так, що мені аж треба вуха інколи затикати, але говорять, відмінки є зовсім втрачені, бо в американській мові чи в англійській немає відмінків, і мій Максим з відмінками не дуже сильно. Але я думаю, що національне виховання, як і мовне, для мене є дуже важливе. І тому я на кожному кроці підтримую концепцію, що я ніколи до свого сина чи доні не буду говорити англійською мовою. Незважаючи, яка є ситуація, і незважаючи, що потрібно. І вони це знають. І навіть примітивним способом. Тобто, якщо вони щось від мене потребують, то я раптово, і вони звернуться в англійській мові, то я їх глухий стаю. А тому що я вже не такий молодий, то може бути, що я глух. Але освіта є надзвичайно важлива. І, зокрема, в цей час, цей критичний час, коли береться під увагу, що діти можуть бути вражені подіями воєнними, тому що травми можуть існувати, зокрема, як ти виріс в тих околицях, там, де АТО майже всі є, бо там всюди стріляють ракети, і навіть у Львові стріляли ракети. А навіть той хлопчик, про який говорив про той майданчик, де він колись бавився, і там ракета вдарила. І це є дуже важливо, щоб до дітей підходити і з точки зору психологічної, і з точки зору національного. І тому освіту треба брати під увагу в час війни, бо вона є дуже важлива і вона формує нове покоління. Абсолютно. Ви не можете сказати, що цей час війни, бо цей час для дитини не вертається. Так. Цей час від 12 чи якось, так, вони просто виростуть і виростуть не такими, як вони повинні. Тому не може бути пауза у процесі виховання. Так само, як не може бути пауза у процесі оздоровлення. Мусить працювати всі гілки влади. І хоч президент неправильно сказав, він мав рацію під одним оглядом не щодо цього, щодо економії. Економію України на сьогоднішній день треба годувати також. Так. Щоб всі полиці були повні, щоб люди мали що їсти, щоб не було голоду і щоб не відчувалося того, що на Україні є війна. І тому президент, я думаю, він це краще розуміє через свій характер, економічні питання він розуміє, але він також повинен зрозуміти питання освіти. А він, зрештою, має малих дітей.
Так. Тобто він повинен це дуже добре розуміти. Але я бачу, що зараз в Україні таке ціле покоління вчителів добрих, які це розуміють, і вони теж працюють з дітьми, і батьки, зрештою, теж багато в чому змінили підхід і почали трошки коригувати своє виховання в плані того, що вирощувати громадянина держави, так? Так. Людину патріотичну, а не лише просто, щоб дитина поїла, попила і виконала домашнє завдання. Дуже дякую вам, дякую пане вам. Аскольде, за інтерв'ю. Я пригадаю, що у нас в студії Форум ТВ був в гостях на розмові пан Аскольд Лозинський, голова Світового конгресу українців до 2008 року, так, упродовж 8 років, і зараз очільник фундації Українського вільного університету у Мюнхені. Дуже дякуємо вам, пане Аскольде. Дякую і вам. І нагадую, що наші всі інтерв'ю, а також ці програми можна побачити на YouTube-каналі «Форум ТБ», Торонто, Канада, а також на нашій Facebook-сторінці. Сьогодні дякуємо чудовому українському культурному центру Old Mill Торонто за прекрасне приміщення, в якому ми сьогодні змогли провести оцю дуже цікаву і змістовну розмову. Дякуємо і будемо зі всіма на зв'язку.